Чи можлива реанімація нормандського формату? У Парижі зустрічаються радники лідерів четвірки. Білорусь за колючим дротом. На волинській ділянці кордону киплять інженерні роботи. За тиждень до Берлінале. Серед претендентів на ведмедів – українські стрічки про Донбас. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. Сьогодні в Парижі зустрічаються радники лідерів країн Нормандської четвірки. Говорять про скупчення російських військ, урегулювання ситуації на сході України і виконання Мінських угод. Нашу країну представляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Ця зустріч має стати підготовкою до відновлення самітів у нормандському форматі. Востаннє радники у повному складі зустрічались у вересні 2020-го в Берліні, а лідери четвірки не проводили переговорів із грудня 2019-го. Останні новини з Парижа від Олени Абрамович. Без телекамери і будь-якого доступу журналістів до Єлисейського палацу. Нормандська зустріч на рівні політичних радників розпочалась опівдні. І доки представники України, Росії, Франції, Німеччини шукали спільну мову, світовими інформаційними агенціями ширилися кадри військових навчань. Російських кораблів у Баренцевому морі. Корабель бою походу приготовить. І в Чорному, поблизу Криму. А ще винищувачів Су-35, які Москва перекидає для тренувань до Білорусі. Демонструє воєнну міці Захід. Данія показала свої військові судна, приведені у бойову готовність. А Фінляндія – екстрені навчання військовиків у Гельсінкі, про які оголосила напередодні. Через 3,5 години зустріч мала б завершитися та затяглася надовше. Головне питання з боку Москви за джерелами Єлисейського палацу – це визначення дати проведення Україною переговорів із бойовиками про особливий статус Донбасу. Вимога, яку Київ донині офіційно відхиляв. Чи досягнуть сторони якихось домовленостей, чи будуть їх потім виконувати – питання без відповіді. Та хай там яким буде результат, Франція і Німеччина налаштовані підтримувати Нормандію. Формат активним. Ви маєте рацію, коли кажете, що результати нормандських перемов не відповідають очікуванням, які Франція і Німеччина на них покладають. Однак відмовитися від цього формату означало б визнати, що політичне рішення більше неможливе. Тому вважаю, що для нас важливо невтомно працювати над цими переговорами. Наступним етапом має стати розмова французького президента з очільником Кремля. Еммануель Макрон напередодні повідомив, що планує подзвонити Путіну в п'ятницю, аби отримати роз'яснення щодо намірів Росії. І висловив сподівання, що така розмова увінчається, цитую, вимогливим діалогом. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Україна і Нідерланди проти Росії. У Європейському суді з прав людини розглядають, чи можна об'єднати скарги двох країн на федерацію у міждержавну справу. У позові уряду Нідерландів йдеться про збиття малайзійського Боїнга MH17. Українська заява ширша. Зокрема, стосується масових порушень прав людини на тимчасово окупованих територіях, а також викрадення і вивезення дітей-сиріт із Донецької та Луганської областей до Росії. Делегацію України очолює міністр юстиції Денис Малюська. Україна потерпає не від окремих проявів російської агресії, що порушують міжнародне право, а від довготривалої політики Російської Федерації, спрямованої на схиляння України до своїх інтересів та усунення її зі шляху до західних цінностей та цивілізації. І політика ця триває донині. На фронті сьогодні, на відміну від попередньої доби, порівняно тихо. Напередодні ворог активно атакував на кількох ділянках і закидав боєприпаси з безпілотників. Поранено 2 армійців. На позиціях наших оборонців поблизу Донецького литовища побував Руслан Сміщук. Бачу аеропорт, взльотну лінію. На даний момент нікого не видно. Буває рідко, дуже чуть якийсь гул техніки, буквально там пару хвилин. Ось він, легендарний Донецький аеропорт на горизонті. За цим бетонним парканом уже починається контрольована ворогом територія. Зараз тут тихо. За годину до нашого приїзду противник обстрілював сусідню позицію. Періодично противник веде вогонь. Тобто
ціленаправлено, спрямовано. Вони знають, куди стріляють, і знають, що вони роблять. Коли ворожий вогонь стає небезпечним, армійці наполегливо відповідають. Коли небезпеки немає, наша зброя мовчить. Дотримуємося тиші, каже Максим, навіть коли бачимо супротивника в приціл. Так, зранку спостерігав за ворожими піхотинцями, але ті не стріляли, тому і залишилися живими. Сьогодні двоє ходили, просто йшли вздовж забору. Ми бачимо через матрячку нашу. Але не стріляєте в такому разі? Ні, ні. Але напруженіша ситуація тут на передовій не в окопах, а в інформаційному просторі. По-перше, зараз на військових позиціях щодня працюють іноземні репортери. А це, ймовірно, впливає на бойові дії. Працюють іноземні ЗМІ. Приїжджали до нас представники із Сполучених Штатів Америки. І, напевно, керівництво Росії це все бачить і робить якісь висновки для себе. І зрозуміло, не віддає наказу відкривати вогонь, чекаючи, коли журналісти залишать розташування. А загалом тут триває вже звична позиційна війна. Доки на Східному фронті, як то кажуть, без суттєвих змін, ворог через свої пропагандистські ресурси почав кампанію по залякуванню населення, що проживає на окупованих територіях. У соціальних мережах поширюють ось такі повідомлення про неминучий наступ української армії, а в пропагандистських роликах нагнітають напруженість мілітарним відео. Нам поступило розвіддане про те, що Україна готовить спецгрупи, їх 6 штук. Непосредственно займаються ними спеціалісти, як інструктора, англічани. План, який на даний момент нам відомий, в чому він заключається? Это провести диверсии на социальных объектах. Словом, и залякують, и мотивують, як уміють. Із Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини, телеканал Інтер. 300 джавелінів уже в Україні. Саме ці протитанкові ракетні комплекси були на борту, який прибув напередодні зі США. Усього літаком доправили 79 тонн озброєння. Цей вантаж, як і два попередніх, є частиною безпекової допомоги від Сполучених Штатів на 200 мільйонів доларів. Загалом Америка вже передала Україні 170 тонн озброєння та боєприпасів. За словами тимчасової повіреної у справах США в Україні Крістіни Квін, у разі загострення ситуації Вашингтон готовий підтримати Україну ще більше. Свою допомогу пропонує і Німеччина. Там погодилися передати Україні 5 тисяч військових захисних шоломів. Велика Британія не відкидає запровадження санкцій особисто проти Путіна у разі вторгнення в Україну. Про це заявила очільниця британської МЗС Ліз Трас. А прем'єр-міністр Борис Джонсон повідомив, що веде перемови зі США щодо заборони в Росії системи SWIFT. І наголосив, це може стати для РФ потужним ударом. Прем'єр також зазначив, у разі агресії Лондон без жодних вагань посилить санкції проти Росії, а якщо Федерація розгорне війська проти України, то, цитую, багато синів російських матерів не повернуться додому. Байден погрожує санкціями. Президент США заявляє, увесь світ чекають величезні проблеми в разі вторгнення Росії в Україну. І розповів про свій план. Держдеп зі свого боку попередив Білорусь. Наслідків не уникнути, якщо напад станеться з її території. Дмитро Онопченко зібрав усі гучні заяви, що лунають зараз у Вашингтоні. Більшість заяв щодо України зараз робить держсекретар Блінкен. Тому і від президента Байдена давно вже чекали, що і він висловить свою позицію. Це сталося. Для глави держави організували підхід до журналістів. І Байден заявляє, особисто попередив Росію про санкції. Я чітко дав зрозуміти президенту Путіну, якщо він вторгнеться в Україну, це матиме найсерйозніші наслідки, включно зі значними економічними санкціями. А ще я відчуваю себе зобов'язаним посилити нашу присутність, присутність НАТО на Східному фронті, у Польщі, у Румунії і так далі. Відповідаючи на пряме запитання репортера, Байден також сказав, що розмірковує над запровадженням санкцій особисто проти Володимира Путіна. Що стосується передислокації військ, то заявив, в Україні американських підрозділів не буде. Водночас каже, вторгнення, якщо воно станеться, зачепить увесь світ. Це матиме величезні наслідки для всього світу. Це було б найбільше, якщо б він задіяв усі ці сили, це було б найбільше вторгнення з часів Другої світової війни. Це змінило б світ.
У Держдепартаменті заявляють, наслідки вже відчуваються. І економіка Росії вже має проблеми, навіть через можливість вторгнення. За даними американських ЗМІ, найбагатші бізнесмени Росії вже втратили, тільки вдумайтеся, 28 мільярдів доларів через падіння фондових індексів. Такі цифри, зокрема, наводить Forbes. А речник відомства NetPrice говорить і про інший вимір проблеми. Російський рубль нещодавно впав до найнижчої позначки за понад рік порівняно з доларом. Російський фондовий ринок опустився до найнижчого рівня за рік. І те, що бачать зараз, у жодне порівняння не йде з тим, що чекає на Російську Федерацію, на російську економіку в разі, якщо вторгнення відбудеться. Держдеп також попереджає Білорусь про те, що наслідки, зокрема економічні санкції, не тільки американські, а й європейські, можуть бути і для неї. Останніми днями ми також дали зрозуміти Білорусі таке, якщо вона дозволить використати свою територію для нападу на Україну, то зіткнеться зі швидкою і рішучою відповіддю Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів. Ну а подальший розвиток подій президент Байден порівняв, я процитую, із гаданням на кавовій гущі, маючи на увазі, що передбачити, що станеться, практично неможливо. Водночас, на цьому щодня наголошують і в Держдепі, і тут, у Білому домі, Вашингтон робить все можливе, аби найгіршого не трапилося. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Прем'єр-міністр Хорватії попросив вибачення в українців за скандальні слова президента Зорана Мілановича. А той напередодні заявив, що Україні не місце в НАТО, а в разі загострення відносин із Росією Загреб дистанціюватиметься від подій. Хорватський президент назвав нашу державу, цитую, «однією із найкорумпованіших, а революцію гідності – переворотом». Кінець цитати. Вітчизняне МЗС негайно викликало посла Хорватії, повідомило, що такі заяви категорично неприйнятні. Пізніше хорватський прем'єр Андрей Пленкович перепросив за образливі слова Мілановича, мовляв, позиція уряду інша. Польща будує стіну на межі з Білоруссю. Напередодні прикордонна служба передала територію виконавцям, на місце прибула перша спецтехніка. У планах звести загорожу протяжністю 186 кілометрів, її висота становитиме 5 метрів. Відстань поділили на 4 відрізки для прискорення робіт. Вартість проєкту – понад 1,5 мільярда злотих, і це найбільша будівельна інвестиція республіки. Вона має захистити Польщу від нелегалів із Білорусі. Лише в понеділок відбулося 17 спроб незаконного перетину кордону. Відмежовується від Білорусі Україна. Там, де досі не було жодної огорожі, нині облаштовують її швидкими темпами. Почали ще в розпал білорусько-польської міграційної кризи, а тепер ось пришвидшилися ще й через російську ескалацію. Тож прикордонники щодня натягують десятки кілометрів колючого дроту. Чи надійні такі укріплення, перевірили мої колеги. Це міжнародний пункт пропуску Дольськ на Волині, за якихось кілька десятків метрів – Білорусь. Зараз ми знаходимося безпосередньо на державному кордоні, можемо побачити сусіднє село Калєно Республіки Білорусь. Через цей перехід ніхто не їздить уже 3 місяці. Білоруси затіяли в себе реконструкцію. І поки сусіди ремонтують, наші будують. Забетонували стовпчики бетонні, Вдягнули на них колючу проволоку, яка називається «Ягоза». Зараз протягуємо дріт, щоб закріпити. Навіть таке доволі примітивне загородження, запевняють прикордонники, може затримати порушника. Бо перелізти через нього непомітно майже неможливо. Чим більше вона буде в ній пробувати з неї вилізти, тим більше вона в неї заплутається. І вона дуже врізається і це буде поранити може дуже сильно. На ділянці нашої відповідальності вдалося встановити вже половину, якщо дивитися в той бік. Не можна виграти час, так як на підрозділі знаходяться резерви, знаходяться військовослужбовці. Так від Білорусі відгородилися Польща і Литва, тепер це робить і Україна. Адже поведінка сусідів стає щораз непередбачуванішою, але у прикордонних селах паніки немає. Ну хто його знає, що їм в голові? Да що їм в голові? Ніхто ж не знає, що буде завтра. Укріплювати кордон українських силовиків змусила міграційна криза. Внимание! Ви нарушаєте государственную границу. Проти вас буде применена сила в соответствии с законодательством України. Через ймовірні загрози торік у 5 областях, які межують із Білоруссю, провели масштабні навчання зі стримання нелегалів. Тепер взялися за інженерне облаштування рубежу. Наразі ситуація на кордоні з Республікою Білорусь контрольована. Будь-яких загострення її ми не спостерігаємо з боку Республіки Білорусь.
На даний час тривають активні заходи з інженерного облаштування. На зміцнення рубежів держава виділила понад 20 мільйонів гривень. Волинська ділянка кордону з Білоруссю завдовжки понад 200 кілометрів. Скільки вже облаштували, тримають у таємниці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Три кримінальні провадження і понад 60 затриманих. Це наслідки вчорашніх сутичок між ФОПами та правоохоронцями під стінами Верховної Ради. Усіх затриманих відпустили, повідомили в поліції. А інформацію про нібито смерть одного із мітингарів спростували. Сьогодні ж під будівлю парламенту знову вийшли підприємці. Вимагали скасувати норму про обов'язкові касові апарати. Вулиць не перекривали, акція минула мирно. А нардепи після наради зі спікером заявили, на певні поступки ФОПам підуть. Пропозиція, яка прозвучала, була від голови комітету Данила Олександровича Гетманцева. Сьогодні до кінця дня буде поданий відповідний законопроект, по якому до кінця цього року не будуть сплачувати штрафи особи, які не встановили РРО, за умови, що вони встановлять. А ще нардепи заявили, можуть піти на карантин, бо кількість інфікованих обранців щодня зростає. Тож пропонують наступного тижня, як планувалося раніше, відкрити сьому сесію Верховної Ради, але працювати не під куполом, а в комітетах. Це питання можуть проголосувати завтра, хоча поки що відповідної постанови на сайті парламенту немає. За добу в Україні зафіксували понад 24 тисячі нових інфікувань. 141 людина померла, ушпиталили приблизно 3 тисячі хворих. Показники поширення коронавірусу погіршилися в усіх областях. Найбільше інфікувань на Київщині, Івано-Франківщині і Рівненщині. Відзавтра там діятимуть обмеження червоної карантинної зони. Серія звірячих убивств собак під Черкасами. Уже півроку, як місцеві зоозахисники в навколишніх лісах знаходять повішені трупи чотирилапих. Волонтери впевнені, що це справа рук однієї людини. Чому, дізнавався Станіслав Кухарчук. Це кров. Це кров, це кров, і, це, ну, кров з нього, коли вони шматки тіла, по факту. Анна знову на тому місці, куди б воліла ніколи не повертатись. Тут, у глибині лісу, поблизу села Вергуни, дівчина кілька днів тому знайшла підвішений труп молодого добермана. Ці жахливі кадри зняли того ж вечора. Характерна собака лапами касається землі. Тобто, повісили, ну, спеціально, мучительно. Про страшну знахідку дівчина одразу повідомила в поліцію, але правоохоронці відмовилися виїхати на місце. Тому Анна разом із подругами зняла собаку із зашморгу і поховала. Але оговтатись від побаченого вона навряд чи скоро зможе. Я не стикалася з таким. Я ніколи не бачила такої прям відкритої жорстокості. Тобто до людини це якось дійшло, що треба собаку саме мучити. Не просто повісити, бо вона не потрібна, а саме мучити. Це вже шостий випадок за останні півроку на околицях Черкас, розповідає зоозахисниця Влада Руденко. Каже, підвішених собак знаходять зазвичай у глибині лісу. Перший випадок стався у серпні. Тоді молодого хаскі живодер прив'язав і залишив біля дерева на голодну смерть. Все собаки убиты фактически одним почерком, то есть собаки были некоторые просто прибиты к дереву, а некоторые были подвешены. Возможно, человек уже просто, ну, не приносит ему такого удовольствия, уже просто привязать собаку, а он уже пошел на ступеньку выше, и он уже их начал вешать. Скорее всего, что это делает стабільно один і той же чоловік. Якщо це робить одна й та сама людина, то це вже проблема не тільки для тварин, а й для суспільства. Впевнена психолог Інна Лук'янець. Від мук тварин цей нелюд отримує задоволення. І де знати, що він обмежиться тільки собаками? Чи буде вона це робити, якщо брати ці маніакальні тенденції далі? Да, тому що тепер треба постійна оця доза оцеї ейфорії. Вона її буде підкріплювати. По крайній мірі, якщо брати психологічну характеристику маніяків, то в них оце є. Після розголосу в соцмережах справою нарешті зацікавилась і поліція. Щоправда, у коментарях правоохоронці небагатослівні. Поліцейські докладають усіх сил та засобів для того, щоб встановити деталі цієї події. Наразі відомості внесені до єдиного обліку і триває перевірка. Якщо живодера затримують, йому загрожуватиме до 3 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.
На дорогах столиці з'явилися поліцейські автомобілі-фантоми. Зовні машини не відрізняються від інших, лише патрульні вбрані в однострій. А ось у чому полягають їхні обов'язки, дивіться в сюжеті Лариси Золотарюк. Традиційних проблискових маячків на даху цих автівок немає, тож їх неможливо вирізнити у загальному потоці транспорту на дорозі. Це так звані поліцейські автомобілі-фантоми. У США вони з'явилися ще півсторіччя тому, в Україні тільки тепер. Це той спосіб, який, так би мовити, метод вимірювання, який не є новим взагалі в світі, але ми його запускаємо от зараз, нарешті, тому що потрібно було пройти дуже багато і сертифікаційних, метрологічних процедур. Головною відмінністю цієї системи від звичних для наших водіїв пристроїв є те, що фіксуватимуть порушення під час руху без попередження. Причому сама техніка дозволяє робити це, тобто зняття швидкісного режиму, визначення швидкісного режиму транспортних засобів, які рухаються і на зустріч автомобілю «Фантом», і також в тому ж самому напрямку, що і автомобіль «Фантом». В автомобілі встановлено 4 камери. Одна камера знімає салон, вона розташована тут. Дві камери знімають перед автомобілем, зад автомобіля. Також вони виконують функцію для фіксації правопорушень. Тобто, щоб ми могли надати відеодокази порушникам. Крім фіксації порушення швидкості, комплекси зможуть автоматично перевіряти машини в пошукових реєстрах. Зокрема, номерні знаки-двійники, що перебувають у розшуку поліції та Державної виконавчої служби. Також відображається в радарній сітці номерний знак, швидкість, за якою він їхав, обмеження швидкості і перевищення, на скільки кілометрів він виїхав. Там, де ми будемо бачити, що це дійсно могло призвести до суттєвих наслідків або створило якусь аварійну ситуацію, то тоді інспектори, які саме рухаються в автомобілі «Фантом», зможуть вжити заходів і зупинити таку автівку і притягнути до відповідальності за загальними правилами. Поки що таких фантомів лише 4. Вони патрулюватимуть столичні автошляхи. До кінця року заплановано купити ще 30 таких автомобілів. Лариса Золотарюк, новини, телеканал «Інтер». У США сніговий грейдер пошкодив 40 авто. Сталося це в штаті Огайо. Спецавтомобіль так інтенсивно відкидав сніг, що заліплював лобове скло машин на зустрічній смузі. Вони вдарялись одна об одну і вилітали в кювет. 12 людей зазнали незначних травм. Водія грейдера відрядили здати тест на вміст у крові алкоголю і відправили у відпустку на період розслідування. Кіно всупереч пандемії. У німецькій столиці готуються до відкриття фестивалю «Берлінале». Як відбуватиметься свято, хто із зірок пройде червоною доріжкою і що привезе до Німеччини Україна? Тетяна Логунова розкаже більше. У ливарній майстерні сім'ї Нок кипить робота, часу обмаль. До початку лютого треба виготовити головні призи «Берлінале» – золотого і срібного ведмедів. За фестивальні статуетки майстри відповідають уже багато років і жодного разу не підвели. Ведмедів виливають із бронзи, а потім покривають шаром із золота і срібла. А за кілька годин до офіційної церемонії нагородження гравірують імена лауреатів. Пандемія коронавірусу диктує свої фестивальні правила. Цьогорічний «Берлінале» буде значно коротшим, ніж завжди. Триватиме лише 6 днів. Доступ публіки теж обмежать. Кінозали будуть заповнені наполовину. Усіх глядачів попросять показати довідку про вакцинацію чи перенесений ковід, плюс свіжий негативний тест на коронавірус. Це наразі лише плани. Організатори свята кіно попереджають, усе може змінитися в останню хвилину. У разі, якщо, наприклад, істотно погіршиться епідемічна ситуація. Досі не оголосили і списку зіркових гостей, які планують прибути в Берлін. Хто знає, раптом Німеччина запровадить додаткові обмеження на в'їзд, або хтось із заявлених знаменитостей захворіє. Вірю, що це буде «Берлінале» з гостями, тому що в режисерів, акторів є величезне бажання почути оплески публіки, пройтися червоною доріжкою, поспілкуватися з глядачами. Звісно, усе буде по-іншому з дотриманням правил безпеки. Ми не можемо ризикувати здоров'ям людей. За головні призи «Берлінале» змагатимуться 18 фільмів. Девіз цьогорічного фестивалю – менше політики, більше кохання.
Ніколи раніше ми не бачили стільки історій про кохання. Божевільне, неймовірне, несподіване і п'янке. На фестиваль поїдуть і українські фільми. Документальний «Терикони» Тараса Томенка про життя дітей на Донбасі змагатиметься за перемогу в секції «Generation». А у секції «Панорама» покажуть роботу Марини Ергорбач «Клондайк» про збитий над Донбасом «Боїнг». Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». І на цю годину у мене все. О 20-й дивіться випуск подробиць. А я вам бажаю гарного вечора і прощаюся до завтра.